8 година в ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошко. Доброго ранку. У Кропивницькому на час відключення водопостачання воду підвозитимуть. Про це «День за днем» розповіла очільниця міського водоканалу Валентина Давидчук. Нагадаю, в обласному центрі з 9 ранку 7 серпня до 15 години 10 серпня не буде води. У зв'язку із роботами по перепідключенню новозбудованої ділянки водогону води не буде в центральній частині міста, авіамістечку, на вулиці Полтавська, в мікрорайонах Некрасівка, Новомиколаївка, Лівобережна Лелеків, Велика Балка, Катранівка, Кущівка, Ковалівка і Стара Балашівка. Будуть задіяні всі наші бригади, будемо працювати повністю світовий день з 8 години ранку і до завершення робіт, тобто чи до 20-ї, чи до 22-ї години. Виведені всі бригади навіть і в вихідні дні, всі люди будуть працювати. Значить, на час відключення підвезення води буде провозитись з 8 до 17 години, це дитячі садочки, лікарні. Багато вже до нас лікарів звернулися з проханням, коли як підвозити, в який час. А з 17 години до 22 буде підвозитись населенню. Буде працювати 6 машин, 2 машини наші, 2 КП «Благоустрій», 2 «Універсалу». Машини на сьогоднішній день зараз проводяться, інші машини, інших організацій, проводиться і дезінфекція, проводиться лабораторне обстеження цих машин. Графік підвозу води, розповіла Валентина Давидчук, оприлюднили на офіційному сайті водоканалу. Четвертий рік поспіль в Україні проводять загальнодержавний велопроект «Бачу, можу, допоможу». Його учасники – зрячі та незрячі люди з порушенням зору – вирушають у багатоденну подорож країною на велосипедах-тандемах. Щороку маршрут спортсменів змінюється, розповіла співорганізаторка велопробігу Юлія Сачук. Одна з груп велосипедистів стартувала в Мандри вчора з Харкова. З ними поспілкувалися наші колеги. Та зараз будемо стартувати на 3-4. 3-4. Поїхали. І крутимо. Поїхали. Кермує велосипедом зряча людина, а на другому місці незрячий або незряча пілотеса. І таким чином ми долаємо шлях цього року. Це буде з Харкова до Херсону через Полтаву, Дніпро, Запоріжжя більше 20 днів і більше 1000 кілометрів. Цього року ми очікуємо більше 50 учасників. Буде близько 15 тандемів, але учасники є ті, які їдуть цілий маршрут, а є, до прикладу, які долучаються на 3, 6 або 12 днів. Незрячий юрист Олександр Ніколайчук. Він живе у Пісочині. Планує доїхати на велосипеді тандемі до Кременчуга. Участь беру вперше. Дізнався, в мене друзі брали участь вже неоднократно в цьому велопробізі. І дуже пропонували, радили мені таку участь. Ну і в цей раз я теж вирішив доєднатися. Стартуємо? Так, на 3-4. 3-4. Мирослав Ткачук приїхав до Харкова з Івано-Франківська. Участь у велопробігу також бере уперше. Коли ще бачив, катався, це одне з любимих було занять. Потім роки було такого занепаду, тому що не було вже на чому кататися. З Тарасом вперше на тандемі. Головне, зразу сіли, ми один одного відчуваємо, можна їхати. Відсутність зору – це не є вирок. Захотіли б випробувати себе, чи є ще порох у порохівницях. Складності на самому початку було важко привикнути те, що цей велосипед, він, по-перше, довший, ніж звичайний, і він важчий, тобто в нього ним не так легко, наприклад, затормозити чи різко змінити напрям руху. Коли у нас був велопробіг до Одеси, складністю була жара, бо коли ми їхали вже по півдню України, я не дуже переношу жару, тому я там не один раз забирала швидка з тепловим ударом. Тобто кожного разу є різні складності. У мене в руках листівки, цього року ми розробили кілька видів. Одна листівка – це корисні листівки, як ми їх називаємо. Це є про коректну термінологію, як правильно казати, як неправильно казати, коли ми говоримо про інвалідність. Дуже поширена помилка, що люди, журналісти часто роблять це, є люди з особливими потребами, люди, сліпі. Маємо добру шпаргалку, як правильно казати. Такі листівки, каже Вікторія, роздаватимуть під час велопробігу у містах, де зупинятимуться. Надія Шостак, Дмитро Денисов. Наразі це усі новини. Побачимося за півгодини. Гарного дня.